Тебе кохати – це моя потреба. Це найприродніше для мене почуття. Це так, як місяць, невід'ємним є від неба, і грішна сповідь від святого каяття. Тебе кохати, ніби як вдихнути ковток повітря ранньої тиші. Та лише одне я встиг в житті збагнути: не вартий кисень без кохання в душі. Тебе кохати – це моя залежність, твоїм тривогам бути вірним укриттям. Тебе лиш знати – то моя безмежність, та за яку завдячую життям.